Ми будемо розповсюджувати ці буклети як в УТОСі, так і в відділеннях, бібліотеках, в реабілітаційних центрах. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежів, про субсидії.